Яна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області. Переконана, що належна організація роботи та створення на робочих місцях безпечних умов праці попереджає нещасні випадки та профзахворювання на виробництві. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, тема у нас сьогодні така важлива. Я думаю, кожен задумується про неї на роботі, коли приходить і просто з якого моменту починається, що нас мають охороняти, нашу працю, з якого він завершується моменту. Але зараз поговоримо про гостроту питання цього саме охорони праці. Які актуальні питання взагалі от є в Миколаєві, в області? От, будь ласка, вам слово. Ну, всі знають, що життя – це безцінний дар і яким необхідно дорожити. Але мало хто це усвідомлює під час виробничого процесу. Міжнародною організацією праці наводиться, на жаль, дуже сумна статистика, яка існує в світі щодо охорони праці, в Європі, ну та й загалом в Україні. Загалом в світі протягом кожного дня помирає від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань 5 тисяч осіб. На рік це становить від 2 до 2,3 мільйона осіб. Це жахлива статистика. На жаль, така статистика доречна і для Європи, та й для України загалом. Тому дуже важлива гострота цього питання. Міжнародна організація праці, хотілося б дещо сказати саме про цю організацію, оскільки саме основною метою її діяльності є захист прав та інтересів працюючих. Одна з найстаріших організацій, до речі, цього року святкує свій історичний ювілей. До неї входить 187 країн учасниць і Україна. Отже, ми говорили про те, що дійсно ось такі є випадки, так, і статистика сумна. Що ж взагалі, які причини от найтиповіші є, які призводять до, можливо, травмування, захворювання і смертності на роботі, ось, наприклад? До причин, які породжують нещасні випадки, відносяться це, по-перше, технічні причини, або яких ще називають конструкторські, організаційні причини, санітарно-гігієнічні причини. Що можна сказати про причини, які найчастіше приводять до нещасних випадків? У нас в області, за даними статистики, це все ж таки організаційні причини. Чому вони виявляються? Це інструкції з охорони праці, які не виконуються працівниками, це певні захаращення тих чи інших промислових зон, приміщень. Тобто це все, що заважає належному процесу організації праці. Також ще серед причин назвала і психофізіологічні причини. Це причини, які безпосередньо пов'язані з діяльністю самої людини. Це може бути перевтома, наприклад, в результаті якої також може статись той чи інший нещасний випадок. У нас в області, як я вже сказала, найчастіше приводять до нещасних випадків безпосередньо це організаційні причини. Із всієї статистики в області по нещасних випадках більше 85% нещасних випадків сталися саме через організаційні причини, тобто через неналежну організацію трудового процесу. А от що, наприклад, робити, якщо от є, ось бачимо, що є порушення, кому можливо скаржитися, просити допомоги, якщо от є такі організаційні, що призводять до нещасних випадків? Це залежить від того, що це за порушення. Ви, якщо воно стосується безпосередньо вас, ви можете відмовлятися працювати в шкідливих умовах. Якщо ви не захищені засобами індивідуального захисту, вимагаєте від роботодавця безпосередньо того, що ви маєте бути ними забезпечені, і знову ж таки відмовляєтесь працювати в таких умовах праці. Якщо ви бачите, що це відносно вашої колеги чи будь-якої іншої людини, знову ж таки повідомляєте її, повідомляєте безпосередньо керівника про те, що в таких умовах працювати неможливо. Не працюєте в таких умовах. Просто не працювати. Так. Тому якщо помічаєте порушення, обов'язково кажіть, що ви працювати в них не будете, і можливо навіть колег, якщо вони вас підтримують, я думаю, це допоможе якось боротися із такими порушеннями. Хочу сказати знову ж таки про те, що в нас роботодавці, по-перше, мають усвідомлювати, що відповідальність за працівника покладається на них, але й самі працівники мають усвідомити, що роботодавець, його головна мета – отримати прибуток або здійснити ту чи певну діяльність установи, яка має бути здійснена, на його думку. А вже роботодавець вже працівник має все ж таки подумати про своє життя і про наслідки своєї поведінки на майбутнє, а також про життя оточуючих.
Це буде відповідально як для однієї сторони, так і для іншої. Угу. Тобто відповідально ставимося до своєї роботи і до свого здоров'я. Отже, 28 квітня відзначається День охорони праці, і кожного року він приходить під певним девізом, я так розумію. Під яким в цьому році, як Держпраці управління також готується до цього, і знаю також про конкурс, що відбувається серед малечі. От розкажіть про це детальніше, будь ласка. Цьогорічний День охорони праці проходить під девізом «Безпечне та здорове майбутнє праці». Угу. Чому саме під таким девізом? Тому що не для кого не секрет, що технології розвинуті дуже-дуже високо на сьогоднішній день. І на сьогодні усвідомити те, як ті чи інші технології вплинуть в подальшому на робочий процес, дуже важко. Угу. Наскільки сьогодні розвинуто в нас робототехніка, інші автоматизації процесів. Ще недавно ми з вами зовсім не говорили про професійну захворюваність осіб, наприклад, які працюють з комп'ютерною технікою. На сьогоднішній день ми вже говоримо про це. Для осіб, які використовують комп'ютерну техніку в своїй діяльності, більше як 50% свого робочого часу, проходять вони медичний огляд і так далі. Тому на сьогодні Міжнародна організація праці ставить акцент щодо здорового майбутнього праці саме на людину. Тобто вже сьогодні ми маємо думати про людину, її безперервне навчання протягом всього життя і також захист її життя та здоров'я. От я прошу, ми зараз бачимо фото, я так розумію, це з конкурсу, які діти малюють, так. Як вони бачать інші професії, так? Так, ну, про цей конкурс вже я розповідала вас в ефірі, це наш конкурс «Охорона праці очима дітей». Тут представлені роботи лауреатів та переможців цьогорічного регіонального конкурсу. До речі, користуючись нагодою, хотіла б зробити оголошення про те, що нагородження переможців та лауреатів відбудеться в управлінні 23 квітня о 14 годині. Угу. Вже ми відповідні запрошення надіслали, всі охочі також будуть мати можливість взяти участь в нагородженні, побачити малюнки, та також буде під час нагородження розказано переможцями та лауреатами про тему, яку про тему своєї роботи та безпосередньо зміст, який вони вклали під час малювання того чи іншого малюнку. Бачимо, все одно діти передають різні професії через якихось мультяшних героїв, так? От так, те, що бачать, дивляться, те й роз... Хтось малює своїх батьків. Угу. Знаєш, не перший раз проходив вже саме цей регіональний тур цього конкурсу. Хтось, наприклад, із своїх батьків, професії своїх батьків зображує, як має бути захищена праця. Хтось, звісно, наприклад, казкових, мультяшних героїв. Хтось, наприклад, професії, які їм подобаються в житті. От багато хто лікарів малює. Коли ми запитуємо, чому саме лікарі, вони, ну, от лікарі мають бути захищені під час виробничого процесу, щоб з ними нічого не сталося. Так. Дівчата дуже часто зображують перукарів. Угу. Чомусь їм, ну, здається, що там також найбільше саме порушуються права працівника під час виробничого процесу. Можливо. Кожна дитина усвідомлює по-своєму і кожна все ж таки своє бачення висловлює в малюнку. Хочу подякувати всім дітям, всі ваші малюнки нас дуже зворушили, і наступного року ми вас також чекаємо для участі в цьому конкурсі. А ваші старання всіх не були марні, ваші роботи проводяться виставки управлінням Держпраці Миколаївської області. Угу. Зараз в гіпермаркеті «Епіцентр» проходить виставка робіт, а також в Миколаївському зоопарку проходить виставка цих робіт. І буде і надалі можна такі виставки проходити. Угу. Так, в минулому році, я думаю, в цьому році у нас буде проходити і на Миколаївському автовокзалі, в інших супермаркетах, Миколаїв, Газів, Обленерго. Тобто ми ваші роботи людям показуємо, люди на них звертають увагу, ваші однолітки. От якраз серед заходів, які здійснюються управлінням до Дня охорони праці, управління постійно працює з молоддю. Ось, до речі, так, хотіла запитати, тому що говорили про майбутнє, а майбутнє – це молодь. Як приділяється увага молоді і охороні їх праці? От, будь ласка, розкажіть. Ну, молодь до 14 років, так би мовити, якби не працює ще, але як ми все ж таки працюємо з молоддю? Ну, по-перше, ми в молоді намагаємось сформувати почуття небезпеки. Спочатку в повсякденному житті, а потім і проводимо паралелі з працею на підприємстві. А потім все ж таки допомагаємо мінімізувати та уникнути таких небезпек. Тобто дитина має зрозуміти, по-перше, це небезпека, а по-друге, як її уникнути. Ну, от нещодавно проводили ми зустріч в Миколаївському зоопарку з дітьми, там в них була екскурсія і так далі. І ми з ними говорили про охорону праці і чому саме в зоопарку, тому що саме там безперервний процес праці. Там триває людська праця 24 години на добу, тому що звірів їжиш не лишиш самі, їх треба так і годувати, і лікувати.
працювати і так далі. І наводили саме от небезпеку, яка може виникнути, і як її уникнути. Ну, наприклад, ту ж саму трубу, яка може виглядати там десь там з будівлі, десь там на переході. Тобто, як її уникнути? Ти ж не дорослий, ти не можеш її зрізати. Тобто, треба чимось прикрити і так далі. Тому що будь-яка небезпека, це от зараз вона небезпека, коли ти її бачиш. А коли ти граєшся, коли тебе хтось штовхнув, ти вже наражаєш себе. Ця небезпека вже може бути причиною нанесення тобі того чи іншого ушкодження. От саме от такими, з таких моментах ми працюємо з молоддю. Ну, звісно, проводимо конкурс «Охорона праці очима дітей». Також фахівці управління виступають з лекціями перед студентами, проводять уроки серед дітей іншої вікової групи. Так, наприклад, їм доводять все ж таки значення охорони праці. Також цьогоріч ми проводимо інтелектуальну гру для випускників професійних ліцеїв, основною темою якої все ж таки буде тема охорони праці. Тобто проводимо 17 квітня в науково-педагогічній бібліотеці міста Миколаєва, також о 14-й годині, всі охочі також можуть взяти участь. Команди в нас, звісно, учасників вже визначені, але всі, хто хоче процес поглянути вживу, запрошуємо взяти участь. Дякуємо вам, що завітали і розказали про це, тому що, я думаю, це дуже важливо, особливо з маличку дітям вже прививати оце почуття безпеки, дізнаватися, що є небезпечним, як з цього виходити. Я думаю, це круто і це варто знати. Я нагадую, до нас сьогодні завітала Яна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці Миколаївській області. Тепер ми більш обізнані і знаємо, що робити, якщо наші права на роботі порушують, що працювати в таких умовах не варто і куди краще скаржитись. Також, що відбуватиметься до Дня Держпраці, тому дякую вам, що розказали. Я думаю, ще зустрінемось і ще будемо про це говорити.